45-й виборчий округ, як і більшість попередніх в Сексаганському районі, є невеликим. А от його особливість полягає в тому, що складаються території з двох частин. Від вулиці Бикова до Івана Авраменка в один бік і від Володимира Великого до приватного сектору Катеринівка в інший. Орієнтовна кількість виборців на цих територіях налічує близько 8 тисяч осіб. Місцевість округу є досить мальовничою. Будинки на цих вулицях різного віку та вигляду. Відтак, ті, що навпроти площі Володимира Великого, є досить поважного віку сталінки. Але їх оновлені фасади додають ще більшої краси округу. А ось два нових житлових комплекси, що розташувалися трохи далі, навпаки осучаснюють район. На території округу також є 9-поверхівки часів Брежнівського застою, а також скромненькі 5-поверхівки. Місцеві жителі залюбки діляться своїми спогадами стосовно історії розбудови рідного мікрорайону, а також з подивом згадують, як часто змінювалися назви їх рідних вулиць. Працював в автобусному парку. 5 років стояв на, не, 7, брешу. 7 років стояв на очереді і мені дали квартиру на Солнечному мікрорайоні. Ну, потім ряд обстоятельств, ми переїхали сюди на Артем, бувший Артем, тепер Олександра Поля, тепер Великого Володимира. Ну, живемо тут на Косарєва, тепер Дубки вулиця. Є й ті, хто живуть тут від народження. Спочатку в батьківській квартирі, а вже потім, відбувши довгу чергу, отримали власну. Я родилася тут, в своєму домі. Працювала 48 років на руднику тут. На то саме на цьому руднику. От рудника отримала квартиру, тому що 30 років працювала в Угартором і 18 років на шахті на вентиляторних установках. От так і вийшло. Проголосувати місцеві можуть, завітавши у загальноосвітню школу номер 122, що за адресою вулиця Володимира Великого, 51Д, номер 31, що на вулиці Качалова, 4, та у Палаці культури Мистецький, що на вулиці Бикова. Ось таким, майже як і попередні округи Сексаганського району, постав 45-й виборчий округ. Без різноманітних зелених зон відпочинку, фонтанчиків або дитячих майданчиків, але натомість у жителів цього району завжди є бажання повертатися додому в тишу та спокій.